Літописця рідного краю Миколу Чабана вшанували працівники Центральної міської бібліотеки у Дніпрі. На честь 60-річчя краєзнавця у бібліотеці організували зустріч ювіляра з читачами. Захід провели у форматі спілкування. Гості почули не лише розповідь про творчий шлях письменника, а й відповіді на запитання про нього як людину та особистість. Організатори за свою мету вбачали поближче познайомити містян із краєзнавцем, дізнатися про невідомі факти його життя. Крім того, для слухачів підготували презентацію про історика. На сьогодні авторський доробок Миколи Чабана налічує близько 4 десятків історичних книг. 25 років тому вийшла його перша книжка «Вічний хрест на грудях землі». Нариси про діячів національного відродження в Україні. Від цього видання автор веде відлік своєї професійної діяльності. Саме цей пласт історії він обрав, бо ті діячі були незаслужено забуті. На думку краєзнавця, його місія – повернути їх із анафеми. Для бібліотеки роковини письменника є важливою подією, адже Микола Чабан є її багаторічним другом. Їхня співпраця триває вже понад 10 років. Він багаторічний друг нашої бібліотеки, він вже як 45 років є її читачем, він багато проводив тут у нас презентації своїх книжок, а також книжок інших авторів, де він був упорядником. І я думаю, що нашим слухачам буде дуже цікаво прослухати з його уст про себе, над його задумками, про його дослідження. Здебільшого мене цікавили постаті призабуті, репресовані, ті, кого я старався ввести в обіг наш культурний, духовний. Це діячі розстріляного відродження, Валеріан Підмогильний, Григорій Епік, ті, хто виїхали в еміграцію, а також діячі Січеславської просвіти. Це абсолютно величезний пласт недосліджених діячів.